Вітаю! Це 10-й урок Fusion 360. Криві та використання Pipe. Let's go! Натискаємо Sketch і створюємо криву. Пам, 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 пам. Окей, Finish Sketch. Ми можемо не тільки цю криву використовувати, а й інші теж. Натискаємо Create, Pipe. І тепер ми можемо вибираємо нашу криву, і тепер ми можемо зробити товщину якусь. Але давайте по порядку. У нас з'явились віконці. Значить, у нас distance 1. Якщо ми поставимо тут 2 або 1,5, ви побачите, що у нас кінцівка кудись поїде. Тому залишаємо 0, тобто 1. Далі section. Section це в нас форма. Форма нашої кривої. Кругла, circular, square, квадратна. Якщо ви збираєтесь ще щось видавлювати з цієї форми, а можна і просто залишити квадратною. І triangular, вибачаюсь. Виходить ось така інтересна крива. Далі вибираємо circular і section size. Тобто тут у нас розмір 2, 3, 5 та хоч 10. Але бачимо, що є у нас обмеження. Далі ми ставимо тут, наприклад, 5. Це 5 у нас є, але це якось широко. Давайте 4 поставимо. І ми бачимо, що в нас тут є така галочка Hollow. Ставимо галочку, і що в нас створюється? У нас створюється ось така внутрішня пустота. Тобто створюється труба. Тут ми можемо поставити розмір, наприклад, 0,5. Ми бачимо, що ширина стінки у нас буде 0,5. Можемо поставити одиничку і побачимо, що в нас тут одиничка, 1 мм товщини нашої стінки. Добре. І ми можемо вибрати Operation. Operation New Component, New Body. Я вибираю завжди New Component. І натискаємо ОК. Все, наша крива готова. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.